Альпін-парк – це система дерев'яних платформ та взаємопов'язаних атракцій. Стіна скелелазіння, підвісні лінії перешкод, канатні дороги, сходи-містки. Усі ці елементи на висоті від 5 до 20 метрів над землею. Монтаж здійснили австрійські гірські рятувальники, яких вважають найкращими у Європі. Найважчий, найцікавіший етап – це тут є два етапи. Це виймання потерпілого з ущелини, з проваля, а також якраз от подолання навісних перешкод зі зміною напряму руху. Найбільш такі два складні технічні етапи. Увесь гірський тренажер складається з 8 етапів. Аби подолати кожний, потрібні сила, винахідливість та вміння. Всі вправи розраховані, вони є силовими і розраховані на фізичну підготовленість насамперед людини. А також і психологічно, тому що рятувальник на висоті 15-20 метрів виконує різні елементи рятувальних робіт, рятування потерпілого з ущелини і таке інше. Помилка тут неприпустима. Один необережний крок може призвести до трагедії. Тому для рятувальників існує одне золоте правило. Це завжди дивитися і слідкувати за своєю страховкою. І за страховкою, яку ми транспортуємо потерпілого. Це нам саме головне – врятувати потерпілого. Майже усі гірські рятувальники скелелазінням займаються з дитинства. Колись це було звичайне захоплення, яке з роками перетворилось на роботу. У дитинстві воно все по-іншому було, а коли вже підростаєш, воно вже більше чувствується, як знаєш. Тобто тренування, тренування, ще раз тренування. Цей альпін-парк поки що перший в Україні. Його можна удосконалювати та ускладнювати. Колись гірські рятувальники тренувались вкрай рідко та лише у горах і без належної підготовки. Нинішній тренажер дозволяє займатися цим майже щодня та безпечно. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.